мене на тлі був порівняно з тим, що я бачив вчора, але знаєте, велика сила, взагалі успіх сильних людей в тому, що вони завжди заряджені оптимізмом. І дякую вам за те, що ви підтримуєте мене зараз. Ну і пісня вам зовсім, може, як кажуть, другові не пасує до тебе, але хочеться, щоб було. Нас мала бути інша пісня в тексті, але в цьому трек-лист. Але ми щось вирішили. Після такого сильної підтримки ми поміняємо пісню. Ота, яка мала бути, вона не підходить під момент. Ми якраз пісні під момент.